Доброго дня! У ці дні в цілому світі християни вшановують пам'ять вірмен, які безневинно були убієнні 100 років тому назад під час геноциду. Загинуло 1,5 мільйона вірмен. Ми, українці, як ніхто, знаємо цей біль. У 20 столітті насильницькою смертю був убитий кожен другий чоловік українець і кожна третя жінка українка. Я прошу всіх запалити свічку в пам'ять за тих, кого сьогодні немає.